kabels. Die zaraste pár pohádku ľudejce kábelši. To je Jaromajdán, to kváš. Pohádku New York Times bolo. Kolešo? Reakcia? Ľudia tam... Z točky z diaspory, či to je Ja думаю, že do ponedielka ti ľudia rozejdú, či budú za to robo. Ja думаю, tak by stalo, že by nepobylo tých lité. Že to je vže, to je pokrasilo, že ľudia vže skazali, že to je nemožlivo, i či boli zlí, tak nastrojení. I to je bol taký revolucijný moment, že by nebo mohli, bylo, že більше зробити. Це пройшло. Я питав жінку. Але я думаю, це добре, що так. Ну, воно навпаки, замість... Вони просто залишили людей, люди би так стояли. Змучилися стояти, кричати. Але те, що вони так жорстоко побили людей, це... Ніхто, я думаю, не уявив, що це можливо. Ніхто таке не бачив, що я знаю, що так дітей так жорстко біжить і вони з ним б'ються. Це так, it's unacceptable. Чому не показати цей фільм на великому екрані? Ми думаємо, що настільки це важливо всім тим, хто брав участь тоді, побачити, щоб зрозуміти певні речі про зараз. Я коли дивилася, ну просто, я ніби пам'ятаю тоді, що це пережила, але... Потрібна рефлексія, та іноді такі речі допомагають. Просто згадати, що було тоді, чому ми стояли, про що ми тоді думали, як це змінилося. Я думаю, що на великому екрані, якщо десь людей було, то побачити, це було супер. Я не проти. Я не знаю, з ким сказати, я не маю контакту. Може, якісь нічні години це показати, бо те, що всім це треба, і тим, хто не бачили цього, бо були дуже молоді, не брали участі, і тим, хто брали участь. Так, якраз я зауважив, що тепер є багато, що було молодих, що так, вони так пам'ятаються, але не... Там була така дитинка, якій там було років 11, я думаю, і зараз ми мали років 20, бо вона десь тут, тобто. Я думаю, що це дуже класно, щоб всі могли це побачити, ще раз подумати. Надихнутися, бо якісь деякі розчарування є, то надихає вже... Так, і навіть, от Стас, ти запитав, так, що ми зараз думаємо про цю революцію. Так, один рік був час, що ми про це не згадували, потім пам'ятала, що я все хотіла, щоб люди знову вийшли, там, коли Конституційний суд відвернув ту Конституцію, там, ну, багато таких моментів було, люди не виходили, потім вийшли, і ніби ми раді, а тепер можна все це теж переосмислити з точки зору минулого, в тому сенсі, що теж, то теж була якась така, ну, підготовка, репетиція, ще один етап, та ще одне зусилля, зараз нове, що ми навчилися в цих часів, так, тобто, може, і те, що треба навчитися зараз, так, ну, які досить можна просити, щоб там не розчаруватися, наприклад. Так. Не пустити руки, не жити всім по домівках і хатівках, і тільки щоб опозиція щось робила, щоб ми продовжували щось робити, а не просто там дівчинку молодрехи додому, так, всі. І в тому сенсі побачити цей фільм, це теж трошки прорефлексувати, що ми маємо робити так або не так. Так що дуже дякую за фільм, дуже класно. І дуже вчасно, дуже вчасно. А як Ющенка розцінюється, як зрадника чи ні? Як Ющенко, так. Ну, я думаю, Ющенко, він зробив це можливо, щоб Янукович прийшов назад до влади. І він мав скільки можливість щось зробити з тою енергією, цілий світ за нього стояв в той момент. Він чомусь не взяв це на руки і зробив це, що... Значить, він був підкуплений тоді. Він був підкуплений, може... Вони його родину, може його жінка проти Тимошенка ненавиджали вони. Я не знаю, я мені є всякі теорії, але він чомусь не зробив те, що мав зробити. Це для мене така трагедія. Получилось недобре після того. Одиноке добре, що я бачу, як пішло, як пішло, є, що ті, що підтримували Януковича, вони все мають таку уяву, Янукович буде президент, все буде так, як має бути. І що він прийшов до президента, і вони бачать, що ну, нічого так дуже не змінилося, не позитивно. І, так, дивіться, без загальної точки зору, може це буде і краще, бо вони би все говорили. Ну, якби тільки був Янукович, то ми би так жили гарно і класно.
Вже переконалися, як живе. Я навіть не знаю, скільки людей так ще його підтримують. Їх життя таке добре. Я навіть спілкувався з деяким, що було антимайдан. Бо вони так, хочуть. Вони так говорили, ну, Європа буде нас використовувати. Бо ми не союз хочуть. Ми будемо бідні. А чого ви тепер такі багаті, так добре живете? Що? Щоб, щоб вони щось бояться. Вони думають, що в митному союзі добре. То хочуть в митному союзі підтримувати Януковича. А Янукович останній рік на Єро. На Європейський Союз намагався. Публічно. А так, так, Ющенко так, він трагедія. Якби Юля була, я думаю, вона би щось зробила. Важке питання. Ну, може вона би вкрала, але вона би щось зробила. Це інтересне таке ж питання. Це не вихвалює, кого не дуже хвилює. Знаєте, наших кореспондентів, я бачу, а іноземних кореспондентів, я не знаю, чи праздник, вони праздник, чи злякались яких там репресій, тиску, чи української мови, російської не знають. Ну трошки ж зрозуміють, трошки зрозуміють. Ну, я був два тижні тому. Два поляка були, просто туристи, два поляка. А кореспондентів ні одного не бачу. Ні одного кореспондента два тижні тому. Ні одного. Ну, зараз може новий рік. Правда. Наші кореспонденти, чи новий рік вони правда, чи бояться. Ви поспілкувалися. Я не можу говорити про інші кореспонденти. Ні, ну, вообще, не треба.